і поділитися ідеями, які пелюстки ми можемо поділити і вживати в роботі з дітьми, і що ми можемо робити. Дар'я, ви можете його відкрити, щоб з нами поділитися? У мене не вмикається share screen. Добре, I will do it. Вибачте, зараз I will share it. Thank you. Actually had it open, I should do it faster. Just a second. Okay. Can we go to the other link first, if you don't mind? Which one? There were two links that Daria just put into the chat. If that's too much of a problem, we can stay here. This one? No. This one? Yes, no, I'm not certain. Is this the same information that was on the image we just looked at? Yes, this is, Okay. but this is with the names. Yeah. Great. So then, if you don't mind just sharing with the group that this is similar to what we just looked at, but it has the names on it, and that is one of the links that was just shared. Так, це те, що ми намалювали, пелюстки. So, what do you want now, Joe? Well, that was just, I guess, to orient folks to that. So knowing this and letting them know that they have this as a resource, then maybe we can go to the other one. Окей, тобто це квітка для вас, щоб ви знали, що це ресурс, де ми можемо ділитися, де ви можете додати своє. Тобто вона існує, вона є. І зараз, повертаючись до таблиці. And so here we have the work for us to do today is to begin to consider how you could use this flower petal exercise with the children that you serve. Тобто, як ми використовуємо з дітьми? Yeah? Explain it. So, yes. So people can take a moment and read what's on the screen here and begin to think about the children you work with. Будь ласка, почитайте, хто, вік, місце, формат модифікації. І подумайте про дітей, з якими ви працюєте. Саме ви працюєте, чи працюють ті, з ким ви працюєте. And if anybody has any ideas that they would like to share, or situations they would like to ask about, then we invite you to volunteer. Може, у вас є якісь приклади і ідеї? Yeah, I added Тріш добавила, що лідери чи вчителя в школі теж ви можете про них продумати. Так, і саме, якщо можна, тоді поділіться з нами з усіма. І, може, Дар'я буде записувати, чи якщо у вас є бажання, ви можете в окремому місці записувати теж, бо якби це спільний документ. Дар'я, can you add a couple more rows у таблицю, якщо... Так, зараз. Якщо люди будуть записувати приклади. Так, тобто, що ви, з ким ви працюєте, в яке місце ви працюєте, що ми можемо
додати чи змінити у квітці добробуту, от як ми її використовували всі разом тут, у нашому просторі, і як ви будете використовувати це в роботі з дітьми. Так? Хто хоче почати? Які є ідеї? А я буду використовувати цю практику у роботі з підлітками, оскільки зазвичай я ж працюю з групами підлітків, і зазвичай я починаю працювати я запишу, Наталі. Я думаю, я зазвичай починаю працювати взагалі з самопізнання, тому що немає сенсу далі говорити про щось, якщо дитина не знає свої власні ресурси. І я думаю, саме для підлітків, коли у них період самоідентифікації, це дуже важливо. Daria will work with teenagers, and self-exploring, self-knowing is most important for this age. З ними буду працювати в онлайні і в офлайн групах. В онлайн і in person. Так. І я би розтягнула, точніше, розділила ці пелюстки на 2 або 3 групи, щоб за одну зустріч детально розібрати по кілька пелюсток і з ними обговорити це. Yeah, so she will every time she would do one or other petal. So like she would divide it on 2 or 3 groups to have time for 2 or 3 petals on time. Отже, я би на це сумарно виділила десь мінімум години від 3 до 6 годин. Yeah, 3 to 6 hours. Так. І в кінці, мені здається, було б для них цікавим, щоб вони потім всі ці квіти об'єднали, якби зробили одне спільне поле з квітів і пошукали, що в них є спільного, які в них є спільні ресурси, і подивились, які у когось є ідеї, як вони можуть попіклуватися про себе також. Yeah, so at the end, she would make a field of flowers where children would compare their flowers and talk about their flowers and share ideas, what and who have similar, who and what have different. Якщо хтось би засмутився, бо були б якісь проблеми під час групової роботи, я би вивела це на індивідуальну роботу, такий момент, якщо таке щось відбувається, і в моменті акцентувала би більше увагу на пошуку ресурсів, і якщо у когось, наприклад, немає ідей, як вони можуть попіклуватися про себе в культурному плані або в духовному, я би запропонувала зробити брейншторм і обмінятися цими ідеями, щоб кожен акцентував увагу на ресурсі, а не на проблемі. Yeah, so she would concentrate on more resources, on thinking about at the moment in the group work, she would accent the attention on the working with resources, how you find resources, what can you find, how you can help yourself, and help children to exchange the ideas with each other. And then if there is someone is sad, then she would work with them individually, separately. Тобто це важливо знати, що добре мати час на роботу з дитиною, після цього на індивідуальну чи до когось відправити. I say that it's important to acknowledge that I have time to individually work with child who said, or I have someone who will help with that. Yeah. Дякую, Дар'я. Ви все? Так. And Марина? Ну, я думаю, захотілося мені порефлексувати з психологами дошкілля.
На цю тему я бачу, що тут є Юлія Буляндра, можливо, вона мені допоможе. Просто хочеться дійсно почути, от як Дар'я каже, колективну думку, де б можна було, знаєте, від практиків. І мені здається, що ідей буде багато, бо класна така глибока вправа. Yeah, we have several teachers and psychologists from pre-K group before school, and Marina is asking them to give the ideas like how to do it with little children. So that, yes. Мені здається, що дуже актуально зараз буде з педагогами, і от не тільки з дітками, а з педагогічними колективами провести в контексті підтримки їх ментального здоров'я. Yeah. Working with teachers, Marina feels that it's important to work with teachers at the moment to help them to support their mental health, especially with teachers who work with in pre-K. Yeah, I see Joe. Я бачу, що Джо сподобалась ідея. Yeah. Незважаючи на те, що це актуальне питання, але у педагогів точно нема часу на ці роздуми. І їх просто необхідно трошечки занурити, відрефлексувати власний стан. The teachers do not have time for themselves at the moment. They so deeply involved in the work that they do not have time to be with themselves. So it's such a great idea to change them, to refocus them and to think about what they're doing for themselves. Marina? І ви знаєте, дуже корисно і самій, без групи, просто наодинці, зануритись трошечки і подумати в першу чергу про себе. It's important to think about myself, so like just to use this exercise as exercise for myself, to think about myself and to be one-to-one with myself. Yes, thank you. I agree completely. Yes. And sometimes just facilitating this activity can be restorative for the person leading it as well. Джо каже, що так, саме вести цю вправу для вчителів може бути ресурсно. Тобто просто показати цю вправу для вчителів, дати її і провести, то це ресурсно і для себе теж. І мені здається, Наталя, що це ще й буде правильним, тому що коли педагог відчує користь, позитивний ефект на собі, тоді він абсолютно по-іншому буде дітям її давати, да? Коли сам усвідомить, наскільки це зараз необхідно. And I think it's very important to to complete this exercise myself. Because and give it to teachers, because when teachers will complete it, they will understand how resourceful it is, the exercise itself, and how important it is for children and how they can restore themselves, how children can restore themselves. So it's important to start with the teachers. Дякую. I think that is a fantastic idea, yes. Дуже гарна ідея, так. Наталя, не знаю, чи я права, бо я, на жаль, минулого разу не була присутня, але от по моїм відчуттям ця техніка, вона не є одноразовою. Тобто це періодично треба повторювати, знаєте, щоб трошечки відстежувати свій внутрішній світ і його зміни. This is not a one-time only technique, how I feel, and we can change it and you can repeat it time to time. You can just go back to it and do it again and again. Так, тобто модифікація. Дар'я, може ви додати, що модифікація в тому, що повторювати її, щоб вона не була одноразовою. Потім ми перекладемо. You're right that it is something that can be done time and time again, because there are really at least two
layers to this experience. Там два рівня. Ви дуже абсолютно праві, що так, можна повторювати цю техніку, повертатися до неї, і там два рівня в цій вправі, два рівня досвіду, який ми отримуємо, роблячи цю вправу, виконуючи цю вправу. On the one hand, we have the knowledge and the information, the words that we write. По-перше, це інформація і слова, які ми пишемо, які ми використовуємо. And then we also have the felt experience, the effect of relaxation that we can get from engaging in a self-care activity. І, по-друге, ми отримуємо досвід у тому, що ми малюємо і ми релаксуємося, ми якби відпочиваємо, думаючи про те, що для нас важливо, і що ми любимо робити, що нас підтримує. Тобто два рівня вправи. And it is always nice to experience relaxation for ourselves, but also if you think about your own work, you know the difference between engaging with a child when you are more relaxed versus engaging with a child when you are feeling a lot of stress. І коли ми думаємо про виконання цієї вправи саме нами, педагогами і психологами, то ми можемо зрозуміти, яка різниця, коли ми працюємо з дітьми, і ми в ресурсі, ми в балансі, ми розслаблені, і коли ми працюємо, коли ми стурбовані, і як ми впливаємо на дитину, працюючи з нею. Ви знаєте, Наталю, от ця техніка для мене нова. Ну, щось подібне десь ми робили, але вона нова. І мені дуже хочеться її дійсно апробувати з психологами. Я думаю, що вам буде цікаво, коли я потім поділюся їх думками. Так, і ми винесемо з Дар'єю, напишемо. This technique is new for me, and I'm very interested to work with this technique with psychologists. And after trying it, I will share my results and like how did it work. Дякую, Марина. Thank you. Yes, and you know, I would love to invite the group to do that, to you know, fill out this form, to try out the exercises, and to report back so that we can all learn from your experience. Якщо ви будете робити, будь ласка, скажіть нам, і ми повчимося, і сподіваюся, що ми напрацюємо, і вже, щоб ми нічого не втрачали з цієї інформації, дорогої інформації, яку ми тут маємо, щоб в нас все залишилось. І я бачу, що Тріш, I will translate your, Тріш написала в чат, що якщо ми робимо це декілька разів, ми можемо зробити як садочок. Садочок, концепція така, що ми садимо для того, щоб турбуватися про себе. І потім ми можемо зробити навіть такий садочок для всього класу чи для школи, де і вчителя, і дітки можуть підтримувати одне одного і зробити такі квіточки, тобто такий цілий садочок з квіточками. Теж гарна ідея, як thank you, Тріша. Тетяна? Дякую. Мені от цікава думка колег, наскільки безпечно, не травматично впроваджувати цю вправу для внутрішніх переселенців України, для людей, які все втратили через війну. Yeah, Tatiana's question is regarding the refugees, internal refugees who lost everything. How safe it is to use this exercise
for internal refugees? Це дуже гарне питання, тому що я піднімала це, коли ми обговорювали і готувалися до заняття минулого тижня. Я думаю, що це буде стрес більший особливо для і дітей, для батьків, тому що такі питання, як економічне, забезпечення, благополуччя, коли вони все втратили, I think it's more stress to give them this exercise than to not to do it at all, because questions regarding economic safety when they lost everything is like very traumatic, could be very traumatic. Yes, and it is useful to consider which parts of the exercise are more applicable. Not every flower has the same number of petals. Так, і це дуже важливо подумати, які пелюстки вживати. Тому що не для кожної вправи треба вживати всі пелюстки. Тобто робити квітки з меншою кількістю пелюсток. Для того, щоб... Марина? Треба адаптувати вправу під ситуацію, правильно? Так. Це от саме про те, що ми зараз кажемо, що як ми можемо модифікувати модифікації. І, Дар'я, якщо ви можете додати refugees чи переселенці, і якраз модифікація тут буде, що не вживати якісь пелюстки. Дякую, Марина. Мені здається, з досвіду роботи з вимушеними переселенцями, що тут все індивідуально. Деякі, незважаючи на те, що вони втратили, їх думка мотивує на те, як вони будуть це відбудовувати, наприклад. Тобто все індивідуально. І дійсно, дивлячись на реакцію людини, така вправа навіть може бути діагностичною, тому що нашим головним завданням є і переадресація в разі виявлення проблем. It could be a restorative exercise. It should be very individual, and it also could be a diagnostic exercise. So, like giving this exercise to internal refugees, you can diagnose what's going on and to refer this person further to psychologists or psychotherapists. And on the other hand, some refugees are so strong that this exercise could be a very supportive and like an exercise for hope for the future, how they will rebuild, how they will do it in the future. Дякую, Марина. Дякую, Тріш. I had the same thought. So just of using it in a restorative manner, of helping to find what could be going on that brings you hope in these petals. Використовувати, щоб для надії, як ресторативну таку методику, на сподівання про майбутнє, на те, щоб будувати те, що я хочу зробити, те, про що я мрію, те, що в мене в майбутньому чекає. Але я думаю, це дуже треба моніторити і дивитися, чи ви працюєте в групі, чи ви працюєте індивідуально, тому що якщо в групі, то це може бути більш... Either way, I would caution that when it's done, it's better to start with fewer petals and advance it than to start with too much overwhelming. Я б робила цю вправу з меншою кількістю пелюсток, тобто починала з меншої кількості пелюсток, і тоді робила її складніше, дивлячись на те, що відбувається з тими, з ким ви працюєте. And keep out the petals that are too much of a reminder of what's so difficult right now. І якщо для людей, якщо ви знаєте, що для цієї групи людей ще щось може бути дуже складним,
то тоді пелюстки, які можуть це якби відкрити, не вживати саме з цією групою. And one last thought is Останнє. they could create their own petals too. Like Вони this також exercise has a guidance of what the petals are, but there may be others that kids or adults want to add that aren't included. Тобто ви можете також відкрити дітям таку простір для творчості, щоб вони зробили свої власні пелюстки. Тобто це от ми дали, це така ідея, але може в когось є щось своє, саме своя пелюстка, яка надихає, яка допомагає, яка важлива саме для цієї людини. І тобто зробити таку свою саме пелюстку чи декілька пелюсток теж можна дати. Окей. Thank you. These are great Definitely. ideas. I see that we're pretty much out of time for Yeah. today. Вірити чи ні, це вже пройшло півгодини, пролетіло майже, але в нас є цей документ. So I invite you to try these ideas out this week and consider how to innovate them, such as if you are working with folks who are internally displaced, how would you like to change and adapt this exercise? Тобто, будь ласка, спробуйте, якщо у вас є можливість, цю вправу наступного тижня і зробіть свої інновації, додайте щось свого і, будь ласка, поділіться з нами. У вас є цей документ, якщо ви можете додати нам чи написати, ми з Дар'єю додамо. Це буде важливо, мені здається, таку чудову вправу мати.